Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини у студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Перевірка на міцність. Ввечері 19 серпня Дніпропетровщину вкотре накрила злива із шквальним вітром. Наслідки – повалені дерева, розчавлені автомобілі, затоплені крамниці. Рятувальники ліквідовували наслідки негоди майже до ранку, повідомляють у головному управлінні ДСНС області, зокрема у Дніпрі. На Святослава Хороброго дерево впало на легковик Рено, а на Гаванській перегородило проїжджу частину. На Образцова ж водою затопило супермаркет, не допомагали навіть мішки з піском, вода розливалася торговельною залою та підсобними приміщеннями. У деяких районах Дніпра хлюща затоплювала автобуси і тролейбуси, а в АНД районі 6-й та 9-й трамвай навіть призупинили рух. Поблизу села Хащеве Новомосковського району вітер повалив величезне дерево і перегородив магістраль М-18 Харків-Сімферополь-Ялта. Безпечні мости. У Кам'янському оновлюють черговий деформаційний шов на переправі через Дніпро. За останні кілька років на цьому мосту замінили 7 швів. Нині у місті кипить робота й на переправах у селищі Романковому, на вулицях Івана Франка та Молдавській. Ремонтні роботи бачила й наша Галина Ізмайлова. Майже 2000 автівок проїздять цим мостовим переходом у Кам'янському щодоби. А коли робили міст, проєктувальники розраховували, що ним їздитиме набагато менше транспорту, говорить виконроб Володимир Дзідзюра. Відтак шви тут потрібно міняти на більш надійні. Нині місяць працюватимуть над одним із них. Йде демонтаж старої частини мостових конструкцій. Після очистки йде виконання нового арміровання, установка термошва производства Майер Германия, идет установка опалубки, вывірка його бетонування. Цей мостовий перехід найдовший мостовий перехід в Європі. Для міського бюджету дуже тяжко утримувати його в належному стані. Ми витрачаємо кожного року десятки мільйонів гривень. В зв'язку з цим ми обратилися до державного підприємства «Укравтодор» з проханням взяти цю мостовий перехід у державну власність. Ми зможемо ці кошти, які ми кожного року витрачали на його утримання, направити на вирішення соціальних програм. У Кам'янському ремонтують і мостовий перехід по вулиці Івана Франка. Нині чистять, а далі укріплюватимуть опори та покриватимуть їх антикорозійною сумішю. З верхньої частини мостового переходу вже вибити всі ці ділянки, на яких є скрізні отвори. Тепер будуть виставляти опалубку, заливати бетоном, укріплювати арматурою та й в подальшому буде відновлене асфальтове покриття. На переправі оновлюють його рожі. Він же ще був синім. По-моєму, краска замечательна. А це шляхопровід на вулиці Молдавській. Тут відновлюють зношені скоси. Невдовзі їх забетонують. А поки що чистять довкола від заростей бур'яну та чагарників. Робимо ремонт, покраску, ремонт металобалок, всяких деформованих розтворних тріщин. Все це буде ремонтуватися. Усі роботи на мостах у Кам'янському планують завершити до жовтня. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Майже мільйон гривень щомісяця – такі прибутки приносили 8 нарколабораторій з виготовлення канабісу, які організували 5 мешканців Кривого Рогу. Наразі зловмисників затримали співробітники поліції та кордо. З'ясувалося, що наркоділки вели бізнес у власних квартирах та орендованому приміщенні, а потім збували через інтернет-крамницю. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 6 кілограмів канабісу, 3 кілограми конопляного печива, 150 кущів елітних сортів конопель, понад 300 тисяч гривень та 13 тисяч доларів, а ще банківські картки та обладнання. 4 чоловіків та жінку затримали, за вчинене їм загрожує до 10 років за ґратами. Товар надсилали клієнтам за допомогою поштових відправлень та розрахунки проводилися за допомогою електронних гаманців.
Крім того, зловмисники власноруч виготовляли конопляне печиво, яке теж продавали через наркокрамницю. Їхній щомісячний дохід від такої діяльності становив близько мільйона гривень. Наразі усіх фігурантів затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. А от у Дніпрі затримали чоловіка за розповсюдження наркотичних закладок. 24-річного місцевого заскочили на гарячому, а під час обшуку знайшли 8 згортків з канабісом. Пізніше поліціянти з'ясували, зловмисник збував заборонені речовини через телеграм-канал і вже неодноразово притягувався до відповідальності за збут наркотиків. Ділка затримали, йому загрожує черговий строк від 4 до 8 років. Ковідний сертифікат у телефоні. Українці найближчим часом зможуть оформити ковід-сертифікат у застосунку «Дія». Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації. Щоб отримати цей документ, спершу треба встановити додаток «Дія», потім перейти в розділ «Послуги», далі відправити запит до реєстру, щоб сформувати сертифікат. У застосунку послуга буде доступна вже незабаром, обіцяють у Мінцифри. Пояснюють, додаток оновлюється і це може зайняти ще кілька днів. Ми поєднали дві системи і маємо сьогодні ковідні сертифікати, до яких передаються дані про проведення щеплення, про проведене лабораторне тестування методом ПЛР і про статус перехворіла людина і одужала після перенесеної коронавірусної хвороби. Ми хочемо бути першими у всьому, і тому в нас генерується не один сертифікат ковідний, а два сертифікати. Один для того, щоб подорожувати за межі нашої країни до Європейського Союзу, а інший сертифікат, він внутрішній. Донор очима дітей. У Дніпрі до Дня Незалежності України влаштували дитячий стріт-арт-фестиваль. Малеча малювала на асфальті мрії про щасливе дитинство та розповідала про своє ставлення до тих, хто ділиться частиною себе. Як пройшов фест та що маленькі дніпряни знають про донорів, плазми та крові, розповість наша Марія Требушенко. 14-річний Микола Данилюк про роль донорства знає не з чуток. Матір хлопця здає кров та плазму вже понад 15 років, тому й малюнок символічний. На асфальті хлопець зобразив людину, яка жертвує свою кров заради порятунку інших. Я думаю, коли ти совершеннолетній, то йду, може, донором стану. Як-никак, один чоловік може спасти більше людей. Малюнки на тему донорства, крейдою на асфальті та фарбами на банері намалювала дерево життя разом із 7-річним сином Яромиром і Тетяна Карапанджа. Жінка переконана, такі зустрічі допомагають популяризувати донорство серед молоді. Я думаю, що це дуже важливо і кожен людина, якщо він має таку можливість, це його, мабуть, довг, зробити такий вклад в допомогу людям. Препарати, які виготовляють із плазми крові донорів, необхідні для лікування поранених воїнів, постраждалих в ДТП, хворих онкологічних та опікових центрів, недоношених немовлят. У 2020 році завдяки донорам плазми крові в Україні вдалося врятувати 30 тисяч життів. Завдяки людям, які добровільно здають плазму крові, у Дніпрі щодня рятують до 20 людей, кажуть фахівці плазма-центру. Донорство, слово донори, це давати. Тобто донори дають кров. Я вважаю, що донори, ті люди, які дають кров, вони допомагають іншим людям. Я вважаю це важливим, тому що людська життя важливіше всього. Фестиваль «Донор очима дітей» влаштували до 30-ї річниці Незалежності України. Творчий марафон триває по всій країні. Донорство і незалежність ми не зря назвали так свій марафон, тому що лікарственні препарати, які виготовляються з донорської плазми, на сьогоднішній день їх не вистачає на Україні і приходиться закупати за границей. А якщо більше буде у нас донорів, ми будемо виготовляти з плазми більше лікарственних препаратів і обезпечувати лікарні України препаратами, які виготовляються з плазми. Донором може стати кожен у віці від 18 років. Для цього треба пройти медичне обстеження і не мати протипоказань, бо від стану його здоров'я залежить життя і здоров'я хворого. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
І остання інформація. У понеділок 23 серпня з 7 до 10.30 перекриють рух транспорту проспектом Яворницького від вулиць Олеся Гончара до проспекту Гагаріна. Зміни пов'язані з проведенням урочистостей до Дня державного прапора та 30-ї річниці Незалежності України. Враховуйте це під час планування поїздок містом. От як працюватиме електротранспорт на свята та схеми руху автобусів, шукайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.